На додачу до спецмит українські автовиробники ініціюють антидемпінгове розслідування проти імпортерів автівок, повідомив глава юридичного департаменту корпорації «Укравто» Денис Домбровський. Таким чином виробники намагаються довести, що світові автоконцерни демпінгують у своїй політиці продажів, орієнтованій на Україну. Як відомо, з 14 квітня в Україні запроваджують додаткові спеціальні мита на імпорт нових легкових автомобілів залежно від об'єму двигуна. У переддень нововведення в країні на 60% зросли продажі машин. У салонах практично розкуплені бюджетні моделі. Автодилери ж уже встигли скористатися ситуацією. Деякі автосалони підвищили ціни на автівки в середньому на 2-5 тисяч гривень.